129 обстрілів за добу. Черговий рекорд так званого перемир'я. Із них майже півсотні нічних атак. Терористи дедалі агресивніше штурмують позиції українських військ, застосовуючи важке озброєння. В епіцентрі бойових дій зараз Луганська область, неспокійно і в Донецькому аеропорту. Бойовики били по литовищу до третьої ночі. Ситуація в зоні проведення терористичної операції на Донбасі складна. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку, незаконні збройні формування 44 рази обстріляли українських військових. Якщо в день місцем найбільшого загострення залишався район Донецького аеропорту та населені пункти поблизу нього, то з вечора противник переніс вогонь на Луганський напрямок. В районі населених пунктів Кряківка, Пресня, Вільхова, Трьохіздинка, Кримське та столиця Луганська. Розпочинаючи з 19 години вчорашнього вечора по цим населеним пунктам, бойовики нанесли 13 ударів з реактивних систем залпового вогню «Град». Загалом же, за домову формування, 129 разів обстріляли позиції наших військових.